Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд.ua. Сьогодні ми поговоримо про смартфон від компанії TP-Link. А саме про модель, яку нещодавно анонсували. Це Nefos C5+. Смартфон ультрабюджетного класу. Пропонує базовий функціонал та доволі таки приємну та смачну офіційну ціну в Україні. Яку саме та який функціонал пропонує цей гаджет, дізнайтесь в цьому відео. Смартфон я отримав в повній комплектації. Це у нас захисна плівка, кабель мікро-USB, блок живлення 5 В 1 А та інструкція. Смартфон володіє доволі таки звичайним дизайном, як і у всіх ультрабюджетників. Корпус виготовлений з пластику, на передній панелі смартфона розташований дисплей 5,34 дюйма, у верхній частині розташована фронтальна камера, спалах, слуховий динамік та датчик наближення. У нижній частині логотип виробника. На верхній грані розташований порт мікро-USB, що доволі таки незвичне рішення, та отвір під навушники. На нижній грані лише мікрофон. Ліва грань у нас порожня, на правій грані гойдалка регулювання гучності та кнопка увімкнення. Задня панель у нас виготовлена з пластику, тут розташована основна камера, спалах, динамік та логотип виробника. Кришка у нас знімна, під нею причаялись два слоти, під сім-карту та окремий слот під карту пам'яті та змінний акумулятор. В цілому можу сказати так, дизайн смартфона не сильно відрізняється від інших смартфонів ультрабюджетного класу. Але смартфон хоча б старається слідкувати останнім тенденціям на ринку. Смартфон обладнаний TFT дисплеєм діагоналю 5,34 дюйма та співвідношенням сторін 18 до 9 та роздільною здатністю 960 на 480 пікселів. По якості дисплей не демонструє чогось надприроднього. Пікселі розгледіти можна без проблем. При будь-якому нахилі кольора втрачає свою якість. Але для повсякденних завдань цього дисплею повністю достатньо. Присутній датчик автояскравості та можливість збільшити розмір шрифтів. Смартфон працює під управлінням процесора MediaTek MT6580M, в якого присутні 4 ядра по 1,3 ГГц. У смартфона 1 ГБ оперативної пам'яті та 8 ГБ вбудованої. Враховуючи, що смартфон працює під управлінням операційної системи Android Go, цих параметрів достатньо для плавної роботи інтерфейсу. Навіть можна запустити прості ігри на стандартних налаштуваннях, пограти, до прикладу, в Asphalt 8. Основна камера у Nefos C5+ на 5 мегапікселів. По якості демонструє середній результат, як для ультрабюджетника. Світлопору в фото виходить ще куди не йшло, але при найменшій втраті освітлення з'являються шуми. Відео смартфон записує HD 30 кадрів в секунду. Фронтальна камера на 2 мегапікселя підійде хіба що для найпростіших фото, а також для відеодзвінків. Запису відео на смартфон TP-Link Nefos C5+. Зараз ви бачите якість запису відео та чуєте якість запису звуку. Ось така в нас якість на даний смартфон. Це в нас HD 30 кадрів в секунду. Давайте зараз віримо, як справляється у нас автофокус. Для бюджетника більш-менш нормально і легкі стрибки для перевірки стабілізації. Ось така в нас якість запису відео на даний смартфон. В цілому скажу вам так, звичайно, що камери в цьому смартфоні є низької якості, але я впевнений, що хто купує ось такі ультрабюджетні смартфони, він явно не купує їх для того, щоб робити фото і потім постити їх в інстаграмі. Скоріше за все, я впевнений, що власники цих смартфонів навіть не користуються камерою. Звук основного динаміка гучний, дзвінок ви не пропустите, слухати музику він точно не підійде. Звук в навушниках трішки кращий, але також на ультрабюджетному рівні. Щодо слухового динаміка та мікрофона, він тут в порядку. Я чую співрозмовника добре, і він мене також. Смартфон обладнаний змінним акумулятором на 2200 мАч. Враховуючи невелику роздільну здатність дисплея та бюджетний процесор, день-півтора смартфон буде у вас працювати в середньому режимі використання. Але якщо вам цього мало, ви можете купити ще один акумулятор та легко подвоїти автономність свого смартфона, так як змінити його дуже легко. Мої тести автономності показали такий результат. За 30 хвилин відео в YouTube смартфон втратив 15%, а за 30 хвилин гру Asphalt 8 втратив 17%. Тести проводив на максимальній яскравості. Заряджається смартфон за 30 хвилин на 30%. У смартфона присутній Wi-Fi 2,4 ГГц, Bluetooth 4.0. Працює смартфон під управлінням Android Go, а саме версія 8.1. Це більш простіша версія Android,
Андроїда, в якій оптимізований набір функцій для комфортної роботи бюджетних пристроїв. Ну що ж, друзі, я розумію, що багато кому з вами не подобаються ось такі огляди на ультрабюджетні смартфони, але не будемо забувати, що інколи потрібен дешевий смартфон для того, щоб можна було зателефонувати, подзвонити через Viber і, в принципі, все. І для цього цей смартфон підходить дуже ідеально навіть, враховуючи операційну систему Android Go, які не потрібні великі кількості оперативної пам'яті та потужний процесор. Вона працює плавно та без гальмувань. Ну і не будемо забувати, що старше покоління, яке в даний момент користується гаджетами, вони не використовують смартфон наповну. І немає доцільності купувати гаджет більш дорожче, якщо ось такий ультрабюджетник може виконувати ті ж самі функції, які потребують від нього. Ну що ж, друзі, якщо ви погодитесь з моєю думкою на рахунок цього, обов'язково зараз ставте лайк під цим відео, пишіть свої думки на рахунок ось таких ультрабюджетників в коментарях в описі до цього відео. Мені буде цікаво послухати вашу думку. Ну і, звичайно, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, натискати на дзвіночок, ну і, звичайно, Instagram і Telegram, канали в описі до цього відео. А на сьогодні це все.